Всі в нас об'єкти критичної інфраструктури – це комунальні підприємства по наданню водопостачання, водовідведення, вивезенню сміття – все працює в нас без змін. Паливна криза відсутня. У нас сьогодні забезпечені ми паливом всі комунальні підприємства. Водопостачання подається майже в всіх мікрорайонах міста цілодобово, в деяких мікрорайонах немає. Було звернення також по Мікояна-2 в попередніх ефірах. Ми цю проблему усуваємо, купили насосну станцію. Я думаю, що вона на наступному тижні буде усунена. Крім того, на комунальні підприємства у нас є поповнення. Ми закупили техніку, це і на комунальник закупили бульдозер, два трактори, на комунальне підприємство «Теплокомуненерго» екскаватор, на комунальне підприємство «Водгео» екскаватор закупили. Крім того, проводяться планові ремонти і тепломережі, планові ремонти водопостачання, зокрема каналізації. По вулиці Сунківській у нас ремонт колектора відбувається. Це дороговартісний такий ремонт, тому що там труби не замінювалися з 50-х років минулого століття. Там великим діаметром труба, то ми планово проводимо ці роботи. Крім того, проходить усунення аварійної ямковості по вулицям міста. Сьогодні ми працює бригада на вулиці Івана Федорова. Я думаю, що до кінця тижня ми закінчимо ці роботи. Зокрема, по усуненню аварійної ямковості, там у нас є дві ділянки дороги, які в незадовільному стані. Ми плануємо там провести поточний ремонт. Асфальтобетонного покриття вже не силами комунального підприємства, тому що ми там силами комунальника зробити нічого не зможемо. Експертизу вже пройшли, кошторисна частина. Ми оголосимо конкурсні торги, тендер, тобто, і при виявленні переможця ці роботи будуть проведені на трьох ділянках, чи вірніше на трьох вулицях міста. Це вулиця Пермська, вулиця Івана Друкаря Федорова і вулиця Івана Мазепи. Надалі ми будемо просуватися по вулиці Соборній з переходом на вулицю Мазура, Тараса Шевченка, Богдана Хмельницького, Кармелюка. Крім того, ми ще запланували проведення поточних ремонтів. Це автомобілем або технікою УЯР, усунення тріщин на дорогах. Це також у нас буде на п'яти вулицях. Я думаю, з наступного тижня ми також розпочнемо ці роботи на невеликих ділянках дороги, а потім про проведені торгів розпочнемо роботи і на інших вулицях міста. Це у нас там 5 вулиць. Це вулиця Соборна, Мазура, Кармелюка, Богдана Хмельницького, вулиця Жовтнева. І далі будемо продовжувати цю роботу. По мережам зовнішнього освітлення з задоволенням управління ЖКХ буде приймати заявки по ремонту зовнішнього освітлення. У нас також є ресурс, відповідні засоби, відповідні сили. Проводиться поки строви вирубування порослі по території міста. Я думаю, що всі в цьому році замітили, що у нас покоси трави в цьому році більш, скажімо так, якісніші, ніж минулі роки. А в іншому все працює без змін. Було запитання в попередніх там ефірах з приводу повірки лічильників водопостачання, що немає права водоканал висувати вимоги на повірку лічильників води. Тому я хочу зауважити, що дійсно з періоду військового стану і після закінчення військового стану протягом місяця водоканал немає вимоги перевіряти лічильники, відвести на повірку. Але ті лічильники, які закінчився термін повірки до початку воєнного стану, вони повинні пройти повірку, тому такі вимоги, можливо, є в людей, які займаються, чи, вірніше, в яких закінчився термін повірки. Крім того, хотів би звернутися до мешканців міста, а зокрема до суб'єктів торгівлі, до підприємців нашого міста, і нагадати, що в нас продаж алкоголю відбувається з 8 години ранку і до 8 години вечора. Після 8 години вечора продаж алкогольними напоями заборонений. Ми вже написали відповідне звернення і в нашу комендатуру, і до працівників Нацполіції про те, щоб перевіряли таких суб'єктів господарювання, тому що у нас дуже багато надходить скарг, заяв з цього приводу, тому звертаюся до суб'єктів господарювання, що продаж алкогольних напоїв з 20:00 до 8 години ранку заборонено. Було запитання в прямому ефірі з приводу медико-санітарної частини, чому ми її не ремонтуємо під внутрішньопереміщених осіб. Хотів би наголосити, що так, дійсно, є перевиконання в нас бюджету, але перевиконання бюджету не таке значне, щоб ми могли провести реконструкцію, саме реконструкцію медико-санітарної частини, тому що туди треба вкласти великі гроші. У нас є певні перспективи напрацювання з певними інвесторами, які по релокації переїздять в нашу область, зокрема в наше місто, зокрема і по медико-санітарній частині. Ми хочемо її
віддати під інвестора, який розмістить там виробництво і який відповідно побудує соціальне житло для своїх працівників і для громадян міста. Запитання було, що черга не просувається по житлу. Ну, всі ми прекрасно знаємо, що у нас місто не будувалося з початку 90-х років, і тому черга на житло для категорійних осіб у нас дійсно велика, дійсно багато людей стоїть в черзі, тому вона дуже повільно просувається. Але хочу наголосити, що за серпень місяць ми, зокрема, відсудили відумерлу спадщину і в міську раду ми відсудили одну кімнату, одну квартиру по вулиці Павлова. Вони будуть розподілені згідно черги, згідно графіку тих людей, які стоять в черзі. А взагалі з початку року ми відсудили дві кімнати, три квартири і чотири будинки, які вже розподілені по черговості між нашими громадянами міста, які стояли в черзі. Що стосується допомоги Збройним силам України, ми активно, знову ж таки, допомагаємо з нашого благодійного фонду, який поповнюють сміляни і наші гості міста, і наші, скажімо так, партнери нашого міста. Зокрема, на цьому тижні, на минулому тижні ми провели комісії, виконавчі комітети, допомагали і нашому 158-му батальйону, допомагали нашій 118-й бригаді, допомагали іншим військовим частинам. Крім того, із міського бюджету ми виділяємо також військовим частинам кошти. У нас на кінець місяця запланована сесія Смілянської міської ради. Я думаю, що ми з депутатами є декілька звернень військових частин, ми проголосуємо за виділення субвенції, зокрема військовим частинам, які знаходяться на території, у нас на території міста, і які знаходяться, скажімо так, в нашому шефстві нашого міста. В іншому, начебто, все гаразд, готовий відповісти на запитання, тому які є запитання? Традиційно переважно ЖКГ сфера, це от здивовані люди платіжками за воду, таким великим підвищенням, зарплати маленькі, що їм робити? Ну, зокрема, підвищення на воду, я в минулих ефірах наголошував, це у нас вже рік ми говоримо про підвищення тарифів на воду. Я розумію, що це непопулярний соціальний такий метод, але для того, щоб у нас було цілодобове водопостачання, для того, щоб у нас вода була постійно в кранах, це вимушений метод, тому що у нас існує заборгованість за постачання електричної енергії. Основною складовою в подачі води і відведенні водовідведенні це є електроенергія, яка щомісячно дорожчає. У нас тариф не піднімався, тому єдина порада економно використовувати воду, але тарифи поки що залишаться на такому рівні. Ми, звичайно, максимально прикладаємо зусилля по енергоефективності нашого комунального підприємства. Я наголошував раніше, що ми провели реконструкцію всіх підкачуючих насосних станцій на території міста, ми поставили там енергоефективне обладнання, яке замінили енергоємне обладнання. Сьогодні у нас є економія в цьому, ми економимо електроенергію. Крім того, ми плануємо закупити і насоси на свердловини за кошти міського бюджету. Я наголосив, що і техніку в минулому році закупили за кошти державного бюджету, і в цьому році за кошти міського бюджету. Потрішки будемо оновлювати наше комунальне підприємство для того, щоб воно могло бути конкурентно здатне, скажімо так, і могло існувати і надавати якісно послуги з водопостачання. Щоб менше було поривів, менше втрат, ми виділили кошти на встановлення побудинкових лічильників. Ми до кінця року плануємо встановити не всі, але частково побудинкові лічильники для того, щоб зменшити втрати води. Якщо ми зменшимо втрати води, ну, втрати це ми називаємо їх офіційно, а неофіційно це крадіжки води, скажімо так. Якщо ми зменшимо крадіжки води, то споживачі, добросовісні споживачі будуть, звичайно, платити менше, тому що у нас недобросовісних споживачів. По нашим попереднім підрахункам, втрат води в багатоквартирних житлових будинках, крадіжок води від 25 до 30%. А чи можуть люди, у кого ціни в платіжках перевищують 20% їх доходів, подаватися нині на субсидію? Звичайно, звичайно. Більше як 15% люди мають право звертатися за наданням субсидії. А скажіть, лічильники будуть встановлюватися за рахунок ОСББ чи за рахунок придбатися, за чий рахунок? Значить, у нас розроблена інвест-програма, яка є складовою тарифу на водопостачання та водовідведення. 50% лічильників буде придбано за кошти комунального підприємства, 50% лічильників буде придбано за кошти міського бюджету. Це ні в якому разі не ляже на плечі споживачів і ні в якому разі не ляже на плечі ОСББ. Тобто ми інвест-програму розробили, ми не закладали реконструкцію якусь, ми закладали там, зокрема, лічильники.
Ще запитання про Смілотеплокомуненерго. Люди вважають, що вони в порушення Конституції хочуть стягувати якісь платежі за лютий, березень, квітень, вже в жовтні, листопаді, грудні 2022 року. Це стара історія. Ми ще, скажімо так, до війни вона розпочалася. Я наголошував в минулих ефірах, і взагалі була інформація від керівника теплопостачального підприємства, від працівників теплопостачального підприємства. Я наголошував, що вийшов наказ Мінрегіонбуду про те, що плата за місця загального користування повинна стягуватися споживачів, які мають індивідуальне опалення, і вона значно більша, ніж та плата, яка була встановлена раніше. Ми звернулися за роз'ясненнями і за відміною пункту в цьому наказі до Мінрегіонбуду, але категорична позиція Мінрегіонбуду, що плата за місця загального користування для споживачів, які мають автономне індивідуальне опалення, вона буде збільшена. Тому ми повинні були застосувати цей наказ в січні місяці 2021 року, оскільки він вийшов в кінці січня 2022 року, я вибачаюсь, оскільки він вийшов в кінці січня, тому закон зворотньої сили немає, ми будемо застосовувати цю плату за НЗК з лютого 2022 року, але для того, щоб не виставити великий рахунок одразу за 3 місяці споживачам, тому було прийнято рішення розбити його поступово на 3 місяці опалювального сезону, це жовтень, листопад і грудень. Про повернення коштів за газ. Люди скаржаться, що їм треба або відпрошувати з роботи, щоб стояти в чергах, чи можна, як в Черкасах, щоб міська влада звернулася про перерахунок автоматично. Дивіться, я розумію, це не в межах компетенції міської ради, але ми також на минулій сесії міської ради за зверненням депутата міської ради Меркулова Миколи Леонідовича, ми підтримали його звернення, ми направили лист відповідно і до НАК «Нафтогазу», і до «Черкаси газу» про те, щоб автоматично ці кошти перерахувалися, але, на жаль, на сьогодні ще відповідь не надійшла, вже пройшло майже 20 днів, але, на жаль, ще відповідь не надійшла. Тому депутатами міської ради було проголосовано дане звернення, мною воно було підписане. Наскільки місто готове до опалювального сезону? Чи є план А, Б, В у разі проблем з газопостачанням? Як грітимуться люди в домівках? Знаєте, це критична ситуація в цьому році, напевно, на всій території України. Тому багато хто з вас, напевно, чув вчора виступ Львівського міського голови, пана Садового, про те, що він наголосив, що люди добре запасайтесь буржуйками, дровами, сухим спиртом і іншими альтернативними видами опалення для того, щоб обігріти свою оселю і не тільки оселю. Значить, комунальне підприємство наше, не тільки комунальне підприємство, «Смілоенергопромтранс», два у нас теплопостачальних підприємства на території міста, вони готові технічно розпочати опалювальний сезон. Але є проблеми. Є проблеми економічного характеру, зокрема, це чи буде газ взагалі. У нас місто має 16 котелень плюс ТЕЦ. Ми всі котельні переобладнані на альтернативні види опалення. Альтернативних видів опалення ми маємо поки що на одній котельні. Ми до початку опалювального сезону плануємо реконструювати ще дві котельні, які матимуть альтернативні види опалення. Значить, у нас лікарня наша міська, ми плануємо її перевести на альтернативні види опалення, топити пілетою, тому вона буде, я сподіваюся, з теплом в разі, якщо щось не буде, якісь катаклізми або критичної ситуації буде. Всі інші котельні у нас газові, на жаль, тому плану Б у нас немає на те, щоб перевести на альтернативу, тому що це, напевно, не мільйони, а навіть мільярди коштів для того, щоб нам перевести на альтернативні види опалення. Щодо індивідуального опалення, хочу наголосити про те, що побудинково немає ще жоден будинок, який звернувся до нас, який має можливість, бажання від'єднатися побудинково від мереж централізованого опалення, ми жодному будинку не відмовили. Так, як було це раніше, минулі роки, навіть при наявності заборгованості споживачів, ми не відмовляємо людям, якщо люди переходять всім будинком на індивідуальне опалення, відмовляються від централізованого опалення. На жаль, поквартирно нам закон не дозволяє надавати індивідуальне опалення або автономне опалення, тому побудинково ми сьогодні вже там 8, а напевно і більше будинків вже відключили від мереж централізованого опалення за цей рік. Ті люди, які звертаються, які провели збори ОСББ, які 100% проголосували за перехід на індивідуальне опалення, ми нікому не відмовляємо. Люди повідомляють, що зупинка на Богдана Хмельницького напроти стадіону аварійна і криша скоро впаде людям на голову. Дякую за звернення. Ми прямо сьогодні відправимо туди відповідні служби, вони подивляться. Тому
отакі звернення, якщо у вас є, будь ласка, повідомляйте. Ми з радістю будемо, не все ми можемо замітити, не все ми можемо побачити. Тому, якщо є такі звернення, ми сьогодні обов'язково відправимо туди людей і проведемо обстеження даної зупинки. Вона, наскільки я знаю, знаходиться в приватній власності. Ще там з 2006-2007 року, а можливо і раніше. Тому ми звернемося до власника цієї зупинки, для того, щоб він відновив або усунув оцю аварійність даної зупинки. На Старій Грічківці погано чути сирени. Ну, сирени на Старій Грічківці, погано чути сирену. Ну, я навіть не знаю, що відповісти. Я думаю, ми вже місто так обкрили сиренами, що сьогодні чутно сирени. Більше скарг про те, що заважає. Так, да, у нас багато скарг, напевно, більше, ніж не чутно. Більше скарг про те, що у нас сирени дуже багато і дуже ревучі вони, дуже люди лякаються, переживають, не сплять, худають і дуже багато скарг. Тому я ще раз наголошую, слідкуйте, в кого є мобільний зв'язок за телеграм-каналу або радіо 106.4. Ми повідомляємо обов'язково по радіо 106.4 про повітряну тривогу і про відбій повітряної тривоги ви можете почути по радіо 106.4. Освітянське питання щодо навчання. Просять все ж таки робити онлайн. Батьки бояться і питають, хто дав дозвіл почати з 15 серпня навчання у СПЕК чи ДТУ, тобто це у коледжі. На Богдана. Я хотів би адже там нема власного укриття. Я хотів би звернутися до всіх батьків і заспокоїти. Ну, це, напевно, тема тижня сьогодні у нас укриття і початок навчального року. Хотів би звернутися до всіх батьків, що якщо батьки проти офлайн навчання, ніхто не заставляє проводити онлайн навчання. Ми повинні, як міська влада, як освітяни, ми повинні максимум зробити для того, щоб зробити найпростіші укриття. Я в минулому ефірі говорив, що у нас 12 закладів загальної середньої освіти, але які можуть прийняти, і в яких є найпростіші укриття, всього-навсього 5. 7 закладів загальної середньої освіти не розпочнуть офлайн навчання взагалі. Ті, які батьки виявлять згоду про офлайн навчання, ті заклади, можливо, будуть відкриватися. На сьогоднішній день у нас 2 заклади, які підготовлені, які мають найпростіші укриття, які прийняли районна комісія. І якщо батьки дають згоду, ми проведемо ближче до 1 вересня ще раз опитування. Ніхто не говорить, що це буде зобов'язання міської влади, обласної влади, районної влади. Ніхто не зобов'язує проводити офлайн навчання. Можливо, це буде змішана форма навчання, тому що багато батьків на минулому тижні у нас було статистика 30% було за, 70% було проти. Що буде до 1 вересня, я не знаю. Можливо, це буде змішана форма навчання, якщо батьки будуть за. Але тільки в 2 закладах ми сьогодні зможемо провести офлайн навчання. Інші заклади ми виділяємо кошти на ремонт найпростіших укриттів. Якщо вони проведуть і районна комісія прийме ці укриття як найпростіші, вони зможуть приймати офлайн навчання, але це не константа і ніхто не зобов'язує відправляти дітей в школи. Тому батьки самі приймають рішення. Якщо 70% батьків приймуть рішення з класу, що про онлайн навчання, значить буде онлайн навчання. Якщо приймуть про офлайн навчання, значить буде офлайн навчання. Тому спекулювати оцими моментами, що міська влада зобов'язує, заставляє директор школи. Я хочу подякувати, до речі, директорам шкіл, які відповідально віднеслися до поставленого завдання, зокрема і Офісом Президента, зокрема і обласною адміністрацією, про те, що ми повинні готуватися все ж таки. Рано чи пізно війна скінчиться, і нам укриття ці обов'язково знадобляться. Ми сьогодні проводимо інвентаризацію взагалі всіх укриттів по місту. Я думаю, що ми складемо мінімальні кошториси, ми мінімально за мінімальні кошти ми їх відремонтуємо, всі укриття. Ми сьогодні шукаємо власників, тому що в 2090-ті роки, коли продавалися будівлі, вони продавалися без бомбосховищ. І сьогодні навіть та будівля, яка стоїть на території міста, ми приходимо до власника, а власник каже, а в мене в інвентарній справі бомбосховища немає. Тому люди добрі, що хочете, те й робіть з тим бомбосховищем. Сьогодні ми створюємо комісію по обстеженню даних бомбосховищ.
які на території міста. Якщо власники даних будівель будуть відмовлятися, ми будемо їх приймати в комунальну власність, брати на баланс міста дані бомбосховища і відповідно проводити роботу. Тому я хотів би звернутися до всіх мешканців міста, до батьків, зокрема дітей, про те, що не буде жодної спекуляції і ніхто не заставляє вас відправляти дітей до школи, вас відправляти дітей до садочку, але є такі батьки, які і бажають про проведення офлайн-навчання, їх, можливо, сьогодні меншість, але до початку 1 вересня в тих закладах, які готові приймати офлайн-навчання, ми проведемо ще раз соцопитування покласове і поіменне. Якщо буде батьками прийнято рішення про онлайн-навчання, значить у нас буде онлайн-навчання, дистанційне навчання, як було попередні 2 роки. Тепер до питань ще англійська мова і ваше ставлення про те, що держслужбовці теж мають нею володіти. Мають володіти. Я за англійську мову, за вивчення англійської мови. Але, на жаль, у нас така була політика в державі до сьогоднішнього моменту, що у нас була російська мова. 90-ті роки ми вивчали російську мову. В Європі всі зараз вивчають англійську мову. Англійська мова є друга, зокрема і в країнах Балтики. Тому моє ставлення, звичайно, за те, щоб наші діти... Ми вивчали англійську мову, ну, державні службовці на сьогоднішній день, я думаю, не всі знають англійську мову, і я в тому числі її досконало не знаю. Тому, якщо буде якийсь законодавчий проєкт про те, що про вивчення англійської мови як основної, ми обов'язково будемо його підтримувати. Мешканці скаржаться на горіння біля машинобудівного заводу, на постійний сморід, верніше, від нас. Вчора надійшло до мене звернення, ввечері надійшло, сьогодні у нас відповідні служби, це зокрема інспекція з екології, благоустрою, туди сьогодні виїде, на те підприємство, яке там займається, відповідний буде складений припис, відповідне буде обстеження, це вже не перше звернення з цього, тому я з цього мікрорайону і з цього підприємства, тому приймемо до уваги обов'язково. Чому ніяк не запрацює туалет на стадіоні «Юність»? Просто соромно дивитись. Спочатку літа тривають роботи. Я знаю, що з початку літа тривають роботи, тому було поставлено завдання з початку літа відремонтувати цей туалет, тому що він, хто туди ходив, він бачив, що він в жахливому стані, цей туалет. На сьогоднішній день у нас змінився керівник спортивної дитячої юнацької школи. Я думаю, що найближчим часом буде йому поставлено завдання, найкоротший термін відремонтувати цей туалет. Потім ще залишається питання по СМЗ, Смілянський електромеханічний завод. Там не допускали ще вчора працівників на роботу. Що, які кроки вжила міська влада? Чи долучалися до цього? Смілянський електромеханічний завод, знаємо про цю ситуацію. На жаль, узнали тільки вчора, хоча працівники Смілянського електромеханічного заводу запевняють про те, що їх з 11 серпня не допускають до підприємства. Підприємство знаходиться в приватній власності, тому міська влада може сприяти або якимось чином впливати. Вчора ми узнали про цю ситуацію, туди виїжджав мій перший заступник. Ми відповідні звернення зробили до правоохоронних органів. Сьогодні правоохоронні органи працюють, перевіряють там документи, на якій вони основі там та з'явилася охоронна компанія. Ми обов'язково будемо включатися в цей процес, тому що ми і раніше включалися в цей процес. Хто знає, що не було електропостачання на даному заводі, я знаю, що не виплачується там заробітна плата, було звернення профспілкового комітету до мене особисто, я відповідно звертався і до РНБО, і до Служби безпеки України з приводу Смілянського електромеханічного заводу, це раніше. Ми допомогли з минулим тодішнім директором, допомогли йому про вимкнення електроенергії на електромеханічний завод під певні зобов'язання, на жаль, керівництвом Смілянського електромеханічного заводу не були виконані ці зобов'язання по сплаті боргів за електроенергію, по реструктуризації, так як ми домовились до кінця року, реструктуризувала енергопостачальна компанія Смілянському електромеханічному заводу плату за електроенергію, але, на жаль, керівництвом не було дотримано цей графік реструктуризації, через 2 тижні вимкнена була знову ж таки електроенергія. Крім того, у нас на Смілянський електромеханічний завод є перспективні бачення по релокації. У нас вже декілька підприємств зацікавилося по переїзду на Смілянський електромеханічний завод. Ми проводили наради, співбесіди з цими власниками підприємств і з директорами Смілянського електромеханічного заводу. Були певні завіряння, певні запевняння про те, що ніяких перешкод і нічого не буде. На жаль, ми сьогодні бачимо, що вчора призначений новий керівник Смілянського електромеханічного заводу, який
з яким я ще не знайомий, скажімо так, да, на жаль. Тому, якщо виникають отакі якісь перші ластівки, перші вогники, будь ласка, звертайтесь, ми відкриті, ми будемо включатися, ми будемо допомагати. На жаль, ми тільки вчора знали про цю ситуацію, сьогодні ми вже повністю включилися і будемо вирішувати дане питання. Декілька питань, які можна зблокувати. Це от в районі Загребля, коли будуть робитися тротуари, на вулиці Павлова там розрито вздовж дороги, яма тривалий час стоїть, і в мікрорайоні Богдана знову була смертельна ДТП. Нас чи буде там лежачий поліцейський? По черговості відповім. Мікрорайон Загребля, тротуари. Всі ви знаєте, що наша ця дорога і тротуари по Н01, дорозі державного значення, була в проєкті «Велике будівництво», на жаль, проєкт «Велике будівництво» сьогодні призупинено. Я не хочу нічого говорити, зараз ми працюємо спільно з обласною військовою адміністрацією, з районною військовою адміністрацією, хоча б про відновлення робіт з приводу тротуарів мікрорайон Загребля і мікрорайон Центр, там, де їх розрили, хоча б, щоб ми до зими їх там відновили, заклали асфальтобетоном або ну, по проєкту зробили. Сьогодні ми підрядником, ну, не сьогодні, а вже 10 днів тому підрядник приїжджав сюди разом з проєктною організацією. Було проведено повний спектр робіт по проєктуванню, тому що ціни змінилися. Сьогодні проєкт знаходиться на експертизі, скажімо так. Я думаю, що найближчим часом вже вийде він з експертизи, повністю буде погоджена зміни до проєкту, і в разі погодження змін до проєкту ми спільно, я думаю, включимося, і хоча б тротуари до зими ми плануємо зробити, але обіцяти нічого не хочу. Друге питання з приводу вулиці Павлова. Доповідаю, що там розрита тепломережа. Ми зараз проводимо роботи по незамінні, проводимо роботу з мешканцями для того, щоб мешканці перейшли на індивідуальне опалення. Там реконструкція цієї тепломережі складає по кошторисній вартості 460 тисяч гривень. Це дуже дорога сума коштів, тому і там постачання, тільки теплопостачання відбувається до 4 будинків. Це тупікова гілка теплопостачання. Тому в разі, якщо ми доведемо роботу по переведенню на індивідуальне опалення цих 4 будинків, ми просто заглушимо ту тепломережу і яма обов'язково буде зарита. З приводу лежачих поліцейських, я вже наголошував не один раз, на жаль, ми не можемо проводити капітальні ремонти. 590 постанова Кабінету міністрів не дозволяє нам закуповувати будь-які капітальні основні засоби, в тому числі лежачі поліцейські. Ми знаємо про це звернення і не тільки про це. У нас було багато планів по лежачим поліцейським, тому що люди багато звертаються. На жаль, ми не можемо встановити сьогодні лежачі поліцейські, ми їх просто не можемо закупити, тому що нам не дозволяє постанова Кабінету міністрів 590, яка передбачає певний спектр закупівель. І, на жаль, там капітальні видатки не проходять. Знову ж останнє питання, мікрорайон Гречківка, чи очікувати їм на ямковий ремонт вулиці Громова? Вулиця Громова. Ми зараз, хочу доповісти, я говорив, що ми йдемо Федорова, Соборна, Жовтнева, переходимо на Богдана Хмельницького і Громова. Ми заходимо, якщо від Богдановської церкви, вліво там є міст по вулиці Громова, ми його обов'язково відремонтуємо. Дійдемо до повороту, скажімо так, до мікрорайону. Далі ми підемо по Богдана Хмельницького. В разі, якщо в нас дозволять погодні умови, ми повернемося обов'язково в місто, відпрацюємо вулицю Одеську, вулицю Будьонова, по колишньому називається, там було багато звернень. Якщо нам будуть дозволяти погодні умови, у нас є засоби, ресурси, кошти на усунення аварійної ямковості. Якщо ми встигнемо в цей сезон, ми обов'язково зробимо, але не хочу обіцяти, поки ми не зробимо магістральні вулиці, по яким у нас рухається більше транспорту, ми потім обов'язково перейдемо на вулицю Громова. Але не знаю, чи нам вистачить часу в зв'язку з погодніми умовами. Тому що на минулому тижні було багато дощів, у нас бригада, скажімо так, простоювала. Буде дозволяти погода, обов'язково будемо ремонтувати всі вулиці по максимуму. Якщо немає запитань, тому традиційно дякую всім смілянам, традиційно дякую за їхню підтримку Збройних сил, традиційно дякую за підтримку внутрішньопереміщених осіб. З приводу внутрішньопереміщених осіб, будь ласка, слідкуйте за нашими анонсами, слідкуйте за телеграм-каналом, за фейсбуком. Ми анонсуємо, сьогодні ми буквально роздавали також продуктові набори.
500 продуктових наборів було роздано внутрішньопереміщених особам. Минулу п'ятницю ми роздали 1100 продуктових наборів переміщеним особам. Тому, будь ласка, слідкуйте за анонсами. Максимально ми підтримуємо. Хочу подякувати смілянам, які підтримують всіх наших Збройні Сили і внутрішньопереміщених осіб. В єдності ми сильні, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна, слава Україні!